Nexus проти Ergopack. Nexus, нагадаю, в зелено-чорній формі, ну а Ergopack в синьому. Вадим Петраш, Євген Попович, Володимир Даргіль, Андрій Мандач, Ярослав Шафінський, Владислав Малахов і Сандро Мачаїць. Сьогодні в заявці Nexus. Ну а за Ergopack мають зіграти Денис Ярко, Максим Ярко, Владислав Руденко, Андрій Листопад, Владислав Панкратов, Владислав Муравйов, Олександр Усач, Юрій Васильченко і Богдан Кудла. Власне, от такий збір сьогодні у Ergopack. І ми бачимо, що саме сині більш активні від самісінького початку. Виривається вперед Ergopack 1-0, це вже хороший білдап, хороший початок. В принципі, якщо мені не зраджує пам'ять, то в передній зустрічі цих команд якраз Ergopack дуже впевнено почувався і набагато кращого результату досяг. На жаль, у нас немає можливості технічної трансляції. Ось така спроба, в принципі, можна було б і Nexus спробувати і зачепитися за приємний якийсь момент оцей. Ну, така спроба від Nexus. Зрештою, контроль знову за Ergopack. Кудлай пробує там зачепитися, але Попович забирає м'яч, притримує. Начебто і знайшов передачу. Ледве чи не накладка. Відбуватися удар. І це ще один гол, наскільки я розумію. Чи ні? Ні, перепрошую, там все-таки небезпечна гра була. Панкратов. Отак. Ні, так просто прорватися не вдасться однозначно. Арбітр каже, м'яч має належати Nexus. Ну, ставки в мене на гру, насправді, що Ergopack буде почуватися впевненіше значно. Я би навіть сказав, що вони до певної міри є фаворитом. Але то непогана справа. Ну, в цій зустрічі конкретно. Але з іншого боку, той Nexus протягом сезону додали. І насправді, якби в них був сьогодні хороший збір, як, наприклад, в попередньому турі, то можна було б сподіватися на значно яскравіший футбол і на те, що побореться все-таки за приємний для себе результат. Шире, шире! Муравйов на листопада, Андрій назад відпасовує. Ну і зрештою м'яч вийшов за межі поля. Можна і пробити, що, власне, Панкратов і робить, хоча насправді пробує пробратися якось самостійно. Шафінський. Кудлай розганяється, вдається пробратися, знайшов передачу і це ще один м'яч. 2-0. Пробує розігнатися, проштовхує далі м'яч, але нам шансів на успіх небагато.
Гратов залишає м'яч Кудлаю. Неприємно рикошет, але цього разу все обійшлось. По своїй манірі вийшло на задні. Просто кудись туди завантажують м'яч насправді. Не супер. Переконував Магдач через центр вирішив. Знову Магдач із м'ячем. Непоганий, наче розіграш від Нексу. Пробує пробратися Попович сам. Ну, але Васильченко доволі грамотно награє на виході, як на мене. Хоча пробували знайти яскравий якийсь цікавий момент в цьому епізоді. Нексус. Знову контроль до зелених переходить, притримують в центрі. Дач пробує пробратися. Хороший, в принципі, ривок від Панкратова. Ні, зрештою м'яч виходить за межі поля. Ось така спроба пробити на місці кіпер Нексусу. Капович одразу ж подалі вперед. Ну і тут на виручку приходить якраз Панкратов, який вибиває просто м'яч. Той зачепив купа, аут, звісно ж річ. Притримує. Ну, не знаю, мені здається, все-таки буде непросто сьогодні Нексусу, але і суперник не найлегший із тих, що могли б бути. І, в принципі, і збір сьогодні не оптимальний, як не крутий, тому що, мені здається, звикли вже вони до більшої трошки стабільності. І, зазвичай, там ще Сергієнко також присутній, багато інших футболістів. В принципі, Магдач через назад відпрацював, зрештою вийшов кудись туди. Замач. Удар, але це все-таки повз, як не крути. Шукає ще один свій м'яч Ергопак, в принципі, зрозуміло, що треба ще один забивати і тоді вже починати почуватися вільніше. От, власне, Панкратов це і робить. 3-0. Туди подалі спроба від Дениса. Макс, кричать! Макс, кричать! Макс, кричать! Так же, я думаю, большие изменения. Ради, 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 ради! Ради, ради, ради! И, к сожалению... Макс, не стань! Макс, не стань! Макс, не стань! Не мечай! Знаєш, що такий прямий? Удар. Отримує Попович гірчичник за те, що попросив 5 метрів і пробив без свистка. В принципі, доволі поширена насправді похка, але ті, хто більш там професійно
або систематично, скажімо так, займалися футзалом, то ви прекрасно розумієте, що це залізобетонне правило, про яке треба завжди пам'ятати. По-моему, нет. Это 1-1. Ну що ж, пробують Nexus витиснути. Щось більше, ніж просто аут, але так просто пробратись не даю. Васильченко забирає цей м'яч. Вперед. Пробував Максим Ярко зачепитися за м'яч, але спрацювало так собі. Одразу вже розіграли Nexus. Аут, ну неприємне падіння. І Руденко зупинився на покритті. Удар. Ні, це не зовсім те, що треба, мабуть. Гледж притримує м'яч. Закидає кудись подалі вперед, але там Шафінський не зміг зачепитися. А от на користь Аргапа. Удар! Це вище воріт. Не розібрались, кому ж брати цей м'яч, і насправді могло бути дуже гостро. Хороший шанс для Дерегіля. Андрон за Нексом. У нас доволі такий спокійний темп гри. Я сказав, що ніхто не шукає якоїсь додаткової динаміки. Немає цих намагань нарощувати темп. Далі тоді проштовхнув вперед Муравйова. Той обігрується із Руденком. Але мені здається, що передачу Владислав не найперспективнішу віддавав, в тому плані, що там далі особливої місця немає, куди піти не було. І перспектива якоїсь величезної. Руденко через центр. Муравйов таки зачепився за м'яч. Арбітер каже, що тут було порушення. Ні, не зовсім грабно. Пробує сам Магдиш пройти. Непогана спроба. Зараз стійка рятує Ергопак. Магдич із м'ячем зміщується в центр. Вдається пройти. Ось хороша передача на Шафінського. Треба забивати. Уха, який момент насправді скоротити відставання у рахунку. Просто неймовірний клас. Руденко отримує м'яч. Ну, от якось так Nexus серйозно піти зараз опонентів до їхніх воріт. І, схоже, Ергопак більш-менш комфортно почувається. Ну, от зараз проведуть заміни і, мабуть, більш така рухлива, більш легка на ногах четвірка вийде, тоді Нексу буде значно складніше, як мені здається. Нексу і Мірко через центр. Кудлай притримує м'яч через центр. Така спроба пробратися. Листопад назад відпасовує Панкратов. Знову Кудлай із м'ячем. Далі пробрався Кудлай. Удар. І непоганий, в принципі, сейф. Від Петриш, наскільки розумію саме. Вадим закриває позиції голкіпера сьогодні. Ну, однозначно попросять, я думаю, тайм-аут.
В цьому таймі Nexus треба все-таки поберегти ще сили на другу 20 хвилинку. Ну і от, власне, цей перепочинок для Nexus і настав. Готові ми повертатися до гри. Не так багато часу залишається у нас в першому таймі. Буквально там 5 хвилин з урахуванням цього тайм-ауту. Але він все ще є і рахунок може змінитися. От ми бачимо зараз небезпечний гострий момент справді. Але врешті м'яч вийшов на аут. Закер подалі вперед. Нам Шафінський пробував, звісно, встигнути, але майже без шансів. Надійно там прикривав зону Муравйов. Листопад притримує, поборовся з ним Магдач, зачепився за м'яч, але от удару завдати поворотам не зміг, кутовий. Більше він допробував якось проштовхнути в бік воріт м'яч, але зрештою це всього-навсього кутовий. Що кутовий, це теж непогано, правда, треба розуміти, як користатися цими стандартами. І ми бачимо, власне, чому це непогано. Вдається заробити Нексу пенальт. Агдач розганяється, пробиває, і це гол. 2-1. Трошки скоротили відставання. 3-1, перепрошую. Заговорився я. Дар. Ух, яка спроба! Ну, тут я так розумію, що якщо і під'їдуть Малахов і Мачаїдзе, то трішки пізніше, поки фактично майже без замін. Nexus, і ми бачимо, що це може бути складно. Листопад забиває четвертий м'яч. Ось ще спроба. Отака спроба пробити. Чотири один, нагадаю, рахунок. В принципі, свої завдання мінімум, мабуть, Ергопак зробили на цей тайм. Побачимо, чи вдасться забити ще. Я думаю, нагоди будуть. Але тут провал в обороні у синіх. Довго, дуже довго. Мені здається, треба було швидше набагато відпасовувати на Шафінського. І там би вже Ярослав або пасував, або пробивав би. Тут відверто якийсь сумбур розгорівся в обороні. Nexus просто, спокійно, виважено, працелюбно намагається відшукати свої моменти. І вони є насправді. От якби трішки більше ще рішучості в деяких моментах, то взагалі, можна сказати, деяким атакам і ціни не було. Зовсім дура. Кудлай, далі вперед на листопада, де й розганяється, пробиває, але це повз ворот. Андрюха, ви травите і що? Амос!
подалі вперед, але зачепитись не вдалося. Да, можна. Знаєш, небагато часу у нас лишається, близько хвилини, думаю, ще дограти в цьому таймі, а от на користь Nexus. Усач притримує. Просто кудись туди в бік воріт суперника вирішив Магдач розвантажити, щоб не перенапружуватися, мабуть, і тут на рівному місці майже втрата м'яча. Ні, ну це передача точно не принесе успіхів. Тут пошвидше треба щось придумати. Панкратов. Ну і лунає свисток. На перерву команди йдуть на коротенький перепочинок. 4-1. Отакі підсумки першого тайму. Ну що ж, наскільки я бачу, доведеться все-таки догравати Nexus без замін в цій зустрічі. Це, звісно, річ ускладнить їм справу. Починався наш другий тайм, який стане вирішальним. Остаточно розставить ці крапки над «і», але я думаю, що вже більш-менш зрозуміло. Козлай забиває ще один гол. Рахунок стає 5-1 на користь РГП. Якось так зовсім без емоцій сприймають ці голи обидві команди, інколи навіть важко сказати, що справді гол був забитий. Кудлай притримує. Пробує Дорогіль якось там сам пробратися, Васильченко ні. Там багато боротьби на фланзі, як бачимо. Дайня! Одразу ж подалі вперед, на листопаду, той сам на сам виходить і забиває іще один гол. Один таким чином. Ух, неприємне зіткнення. Ну, що ж, порушення. І, звісно, річ, будь-яка травма може стати дуже критичною для Nexus, тому що без замін догравати буде дуже-дуже важко, звісно, річ. От, але, на жаль, це реальність там, схоже. Надобиться заморозка. Дякую.
кого сегодня разогреть? Или у него есть настроение стоять на ворот? У меня такое. Я не просто Каминского отскочил от него, но... Ну що ж, Лунайс, виступ ми готові продовжувати грати, чи фінський. Ну не знаю, мені здається, Нексу варто розглянути таку опцію, що коли прям зовсім сил мало буде, то можна буде спробувати когось поставити на ворота. Фінський прострілює удар, і оце добивання якраз приносить успіх. Володимир Дорогіль забиває другий м'яч Нексусу. Хороше перехоплення від Магдача, розганяється, сам пройшов, пробуває ще одне добивання і знову Дорогіль забиває. Страшенно емоційно реагує на ці два м'ячі Юрій Васильченко. Ну, можна зрозуміти, чому він прискіпливо ставиться до власної персональної статистики, до її пропускати нікому не хочеться. Потім ще і що? Але це всього на всього від дворі. Так, вперед. Ай, ні, просто не вдасться хороший ривок від Володимира Дергіля. Удар. А це від воріт на всього. Хоча можна було повірити на мить, коли там вривався сьомий номер, що у нього прям пішла гра. Вдасться забити ще один м'яч, і тоді вже рахунок стане 6-4, що зовсім інша ситуація, ніж була на початку тайму, приміром. А от на користь Нексус. Простріл низу. Ні, не спрацює кудись. Але відпустив м'яч за межі поля, і одразу ж отримує Гірчичник. За те, що похитнув нашу коментаторську тумбу, нашу, не в емоціях, і за нецензурну лайку, власне. Хоча момент, звісно, був перспективний. Панкратов, да, Кудлея, Богдан. Кратов пробиває добивання прямо туди, до кіпера стоїть, що фінський просто на винос, мабуть, грає. Ну що я можу сказати, сили то не безкінечні у Нексусу, але, як на мене, вони доволі добре дають бій зараз своїм суперникам. Ну і рахунок, в принципі, не якийсь розгромний, 6-3. В принципі, були шанси забивати ще. Можливо, коли два м'ячі різниці буде, ми побачимо якесь невеличке пожвавлення з боку зелених, з боку Нексус. Ну, от повторюся, як на мене, вони виросли як команда, цей турнірний досвід їм пішов на користь. Хоча, звісно, якби сьогодні ще й збір був хороший у Нексус, і прибули всі ті, хто є в заявці, то було б набагато легше. Діма, право, Діма, Діма! Усач тримає, не знайшов передачу. Панкратов там розганяє так і на фланзі, розміщується в центр, пробиває, і це гол.
нічого, ні? М'яч все-таки викочується за межі поля. Я думаю, хвилин 5 ще. І, безперечно, Nexus знову візьмуть тайм-аут. Проходить ця передача, але от втримати там м'яч під контролем фінському не вдалося. Панкратов встигає на цей пас. Ну, але далі. Безперспективний шлях вибирає. Тут, в принципі, хороша диспозиція була для того, щоб розміняти атаку. Можна було і перегілю відпасувати. І Шафінському, і вже після цього самому відкриватися, бігти. Не знаю, чому так Магдич поспішив з цією передачею. Пробує пробиратися. Шафінський як міг, так і заважав в цьому епізоді. Ну і тут так пробити Васильченка не вдасться, безперечно. Менше тим, як Nexus залишає у себе м'яч і готові зараз спробувати ще. А тут м'яч залітає в ворота. Магдач забиває з передачі Шафінського. Ну, 6-4, насправді, серйозний такий бій. Гопаку дають Nexus. Бачимо, що не без проблем поки що для синіх. Ну і що ж, у нас ще одне пенальті, знову ті ворота, які правіші від мене, і це насправді шанс буде забити. Руденко, мій м'яч летить повз. Ну, загрозлива насправді ситуація в чомусь для РГПА, пропустить іще один, і вже ми можемо побачити зовсім інший футбол. Ух, який шанс. Трішки не дотягується там Попович до м'яча. Йо, далі продовжує. Ні, не зграбно, повернення м'яча до гри буде, а одна користь синів. Блай. Ні, зрештою м'яч опиняється Володимир Дергіля. Муравьов нав'язав йому боротьбу. Тут уже і Магдач підключився, зачепився за м'яч, відпасовує. Але цей удар зовсім не прицільний. Може, який хороший шанс насправді був ще скоротити відставання в рахунку. Скидання вперед. В один дотор Круденко. Багато боротьби, знову Дергілі з м'ячем, вдається йому пробратися, розганяється. Є передача, і це ще один гол. Просто як по нотках розіграли. Магдач відзначається після передачі Володимира Дергіля. Сім п'ять таким чином стає рахунок. Просто сі справжня рубка. Попович далі вперед. Магдач подалі вперед, але ніхто, схоже, не відгукнувся на цю передачу. Такий запит подалі вперед, схоже, збив спантелику свисток сіднього поля, де Торнадо взяли тайм-аут. Дергіль пробує сам пробратися, виходить Володимира
пройти. Ну, але на дальню передачу так і не прийшло. Васильченко на місці, але небезпека ще не вщухла. Ну, була все-таки там рука, арбітр дає свисток. У нас близько половини тайму ще попереду, можливо, трошки менше, хвилин 8. 7 хвилин, от, навіть ще менше, ніж я думав. Я думаю, що цілком логічно було б Нексу спробувати взяти тайм-аут. І, в принципі, два м'ячі – це не якийсь, я би сказав, прям неймовірний для них пробіж, в принципі. Неймовірний бар'єр, в принципі, один м'яч забитий і вже психологічно. Ноги сам, ну, психологічно сам підеш вперед. Васильченко в центр завантажує, наступ падає, Андрій притримує. Усач. Попович просто вперед завантажує, Шафінський. Васильченко класно грає, впевнено, на виході. М'яч залишається Нексусу. Ну і зрештою м'яч виходить за межі поля. Якийсь відвертий сумбур. Знайшов передачу, пробує Муравйов сам пробратися, от хороший шанс, але Нексусу вдається відбитися. От останні ці хвилини будуть у нас напружені, останні п'ятихвилинка буквально. Думаю, що багато чого. От, власне, і беруть Нексус тайм-аут, цілком закономірне правильне рішення, як на мене. Треба перепочити трішки, відновитися і, можливо, спробувати знайти свій момент, свій гол оцей Степан пробує підбадьорити партнерів по команді, каже, в п'ятьох вони нам 5 м'ячів забули. Ну, справді, я теж трошки вражений, що за такого збору Нексус так класно зміг. Вже, я думаю, що це для них буде матч скоріше в активі, ніж в пасиві. Так класно зміг поборотися за більш-менш приємний для себе результат. Це ще не вечір, і насправді вони ще можуть і нічию здобути в цій грі, як мінімум, або навіть перемогу. Хоча побачимо, звісно, з... Кожною хвилиною сил то все менше. Шафінський далі продовжує. Дорогий розганяється багато вільного простору перед Володимиром. Що ні, не зміг втримати контроль. Попович пробиває. Дуже довго якось розігрувався я от Нексус. Кудлай. Зміщується в центр. Кратов продовжує далі. Ну і просто від дворі. Магдач пробує сам пробиратися. Ну, але зрештою круги виходить за межі поля. Аут на користь зелених. Ну, так і кутовий досить заробити. Я полював Андрій до арбітрів, казав, що, мабуть, варто ще одне пенальті поставити за руку. Ну, не знаю, не знаю. Кравенка, ідеальна гра в дворі. Я
отлично играет Полякова в ответ на Монтернадо. Прострел. Давай. Згоняється, продовжив далі. Листопад. І це гол. Панкратов забиває восьмий м'яч. Вергопак в цій зустрічі. Ну, це зовсім не зовсім те, що треба. Васильченко на половину поля суперника. Ще один дублюючий удар був. А скільки там осталось? 2 минути осталось. Все верно, у нас. Удар, але це повз ворота. Мандач перетримує. Порушував трошки проти нього правила, як на мене. Вдається Андрію прибратися, наче відпасувати. Попович. Ні, не зовсім те, що треба. Хоча, ну, шукають можливості і далі. Нексус явно не хоче здаватися без бою. І, в принципі, я вважаю, що вони достойно себе проявили в цьому матчі. За такого збору проти найпростішого суперника Ергопак. Можна, в принципі, сказати їм компліменти за підсумками цієї гри. Ну, хоча, звісно, якось не дуже впевнено там діяв кіпер в цьому епізоді. І врешті-решт Ярко забиває м'яч. Магдач. Так, забираємо. 9-5. І знову у відрив йдуть Ергопак. Ну, таке враження, що просто десь фізично сил не вистачило Нексусу для того, аби доборотися до кінця. Ну, звісно, замін свіжої крові, так би мовити, тих, хто йде мчить вперед і проявляє ініціативу. Ну, це мінімальний, хоча б перепочинок, він, звісно, річ потрібен. Попович отримує далі. Васильченко подалі вперед, листопад вирішив залишити м'яч Панкратова, а чому сам не пробував пробивати? Навіть не знаю. Кудись вперед, ну там Васильченко, звісно, річ забере. Ух, який небезпечний момент насправді. Ну і на цьому у нас лунає фінальний свисток. 9-5 на користь Ергопак. Але я сказав би, що Нексус себе дуже добре проявили в цьому матчі. З характером.